Діти двом по 5 та одній 3 лишилися вдома без нагляду. Батько був на роботі, а мати пішла до сестри. Ймовірно, гралися сірниками, говорить батько дівчат Юрій. Пічки, якщо були, то десь на горі, як достали діти, я не знаю. Ну, тут був брат у жінки. Чий брат теж встав і пішов за жінкою. Людмила Сімоненко збиралася йти до магазину, коли відчула запах диму. Піднявши голову, побачила, що з сусіднього будинку йде дим. Я бігом туди, коридор не закритий. До дверей, двері закриті, заперті, ручки немає, оцьої ручки немає. Я не знаю, мене починає пекти пальці. Я якось смикала, ножа, по-моєму, пхала, я вже добре не пхала. Ну, вирвала я ті двері, бачу, дитинча одне меншеньке, лежить так, отак лежить. Я до нього, воно як тряпочка. Я схватила, винесла, та стоїть під вікном. Ту забрала, а цю не можу знайти далеко. Давай, вийшла і пішла туди, ну, туди в хату. Бачу, воно тут лежить, ось отако. Я його взяла, воно взагалі ніяке було. Людмила поклала дітей на ковдру, повернула на бік та прочистила їм ніздрі. Переконавшись, що діти дихають, викликала швидку. Про свій вчинок говорить, спрацював материнський інстинкт. Просто я злякалася, взагалі тоді не зображала добре, що я робила, як я робила. Я знала, що там троє малих дітей, от 3-4 роки. Я не знаю, я взагалі удивляюся, як я могла двері витягнути, відкрити. Чорні стіни та стеля, згоріле ліжко та іграшки. Такий вигляд нині має домівка родини. Пожежу загасили рятувальники 21-ї частини. Горіли меблі, речі домашнього вжитку, диван, ліжка. Сильне задимлення викликали горіння речей домашнього вжитку, пластмасових, там побутові речі. Також багато диму виходить при горінні матрасу. Жінка, яка проводила рятування дітей, наражала себе на надзвичайний ризик. Дітей доставили до Новоодеської районної лікарні для надання першої невідкладної допомоги. Дітки були доставлені днем в крайне тяжкому стані. Доставлені вони в даний момент у обласну дитячу лікарню, реанімаційне відділення. Ми зробили своєчасно всю невідкладну допомогу, що потребується. Внутрів'яні крапельниці, під наглядом дитячого лікаря, все, що вона назначала, все було зроблено вовремя. У Миколаєві, в якій лікарні, не знаю. Двом трошки краще, а одну в реанімації. Ну, не всі в реанімації, але одної хуже, ніж двом. Все коптілись. Матрас загрів, да, учадний. Станом на 20 серпня діти перебувають у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні. Стан здоров'я стабільний. Діти проходять курс лікування барокамерою. Стан дітей хороший з позитивною динамікою. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.